Цьогоріч запоріжцям доведеться забути про пляжний відпочинок на березі Азовського моря, річки Дніпро чи інших водоймах. Начальник відділу пожежної безпеки ДСНС в області Євген Осетянко каже, обмежувальні заходи запровадили через високий рівень мінної загрози. Йдеться про заборону купання, це 100%. І якщо ми кажемо про відвідування пляжів, відвідувати заборону, тому що під час військової агресії, тобто військові не зможуть чітко зрозуміти, чи це гражданські люди, чи це військові, з якою метою вони там знаходяться. Можливо, вони хочуть замінувати узбережжя. І крім того, узбережжя частково заміновано. Однак, попри заборону, запоріжці продовжують відвідувати місця масового відпочинку. Жителька Запоріжжя Наталія Щербина каже, прийшла на центральний пляж разом зі своїм сином та мамою вперше цьогоріч і про заборону купатися не знала. Звичайно, страшно, але хочеться від життя приймати все, що маємо, радіти життя завдяки нашим солдатикам. Жителька Запоріжжя Ніна Малікова каже, про заборону відвідувати пляжі знає. Взагалі ж поки не купаюсь, тільки от. Ноги помочь, ми все. Прохладна ще вода. Заборонено відвідувати також ліси та зелені зони, розповідає Євген Осетянко, бо в області залишається високий рівень пожежної небезпеки. На території лісових масивів та у зеленій зоні може знаходитись велика кількість нерозірваних боєприпасів, які у разі виникнення пожежі детонують. Також люди можуть, знаходячись в природних екосистемах, натрапити на розірвані залишки вибухопожежонебезпечних предметів, особливо діти, і через незнання або порушення елементарних вимог мінної безпеки постраждати. Речниця Держслужби з надзвичайних ситуацій в області Юлія Баришева розповідає, якщо ви все ж таки побачили підозрілий предмет, то необхідно пам'ятати 5 правил. Перше – зупинитися. Друге – не наближатися. Третє – відійти на безпечну відстань, не менше як 100 метрів, покинути небезпечну територію. Не кидати каміння, щоб спрацював цей підозрілий предмет. І коли ви відійшли на безпечну відстань, ви телефонуєте за телефоном 101 або 102 і викликаєте професіоналів на місце події. Євген Осетянко каже, згодом встановлять біля всіх водоймів та екосистем міста і області попереджувальні знаки про заборону перебування. Єлизавета Баздарєва, Геннадій Корчененков, Суспільне, новини Запоріжжя.